Вітає колектив «Ятраночка». Там на точку на базарі жінки, чоловіки продавали. Я його доведу, то я свого поведу та й продам. І сюди, зайчик. Ой, були на сукоморі бджоли, ти пей, я пила, ти казала, я носила бджоли до милого Миколи. Гей, гей, ти пей, я пила, ти казала, я носила бджоли до милого Миколи. Ой, були на сукоморі гроші. Ой, були на сукоморі гроші, ти пей,
хати казав, я носила гроші до милого Альоші. Я пила, ти казав, я носила гроші до милого Альоші. Ой, було в нас у коморі сало. Ой, було в нас у коморі сало. Пей, пей, я пила, ти казав, я носила сало, поки його не стало. Сукоморі вишні, ой, були на сукоморі вишні.